Вітаю з новинами у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Дев'ятого травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Як виглядатиме старий парк у Тернополі після реконструкції, розповів тернополянам архітектор Ярослав Брінь. 55 тернополян безкоштовно перевірили зір на благодійній акції. Тернополянин Михайло Юхновський – ветеран Другої світової війни. У 44-му був рядовим солдатом 1-го Білоруського фронту 240-го гвардійського стрілецького полку 74-ї дивізії. До Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні наші кореспонденти поспілкувалися із її учасником. Михайлу Юхновському 95-й рік. Народився у селі Княгинині на Рівненщині. Пішов на фронт у 17 років. Чоловік розповідає, спершу воював на території Польщі від радянського до німецького кордонів. Форсував Віслу біля Пулав, ото я пам'ятаю. Добре, пізніше пішли в Польщу, то ми йшли аж до Одера. З боями ми воювали під Познанням в Польщі, то дуже сильні бої були там під Познанням. А пізніше ми пішли на Одер. На Одер, форсували Одер і пішли на Берлін. Найстрашніше то було в Берліні, звісно. Там страшно, тому що німці дуже сильно там. Малий ходив з оружієм і старий ходив з оружієм. Всі вони дуже вооружені були. Син Михайла Юхновського Юрій гортає сімейний альбом і пригадує розповідь своєї бабусі Галини Фортунатівни. Зібрала якусь турбинку сала соленого, сухарів і поїхала. Мала з собою ці військові трикутнички, листи такі військово-польову пошту, адреси не мала жодної. Ну і шукала, питалась там у військових, де та частина, де та частина. Військові брали її в свої військові ешелони, бо транспорту не було. Батька шукала дуже важко, тому що його частина весь час йшла в наступ. Коротше кажучи, арештували її. Побачила, що їде якийсь військовий, як вона казала, бобік, відкрита машина така з генералами. І вона, каже, вирвалась від тих конвоїрів і побігла до того бобіка, показала цим генералам ці листи військові з фронта батькові і дядькові, розказала, хто вона, що вона. А це був якраз командуючий фронтом, маршал Конєв радянський був такий. І він дав команду якомусь своєму підлеглому доставити бабцю в ту частину. Михайло Рафаїлович каже, під час війни отримав 2 кульових поранення в праву ногу. Перше – у 44-му в Польщі, тоді одразу із госпіталю пішов воювати. Друге – 19 квітня 45-го під час взяття Берліну. Я був ранений в Берліні біля Тюргартен. Ото як я пам'ятаю все життя. Біля зоопарку берлінського. Я був в зв'язку, і десь необережно виставив ногу за те і получив по нозі. Мене привезли в госпіталь. А я почав проситися у главврача, а главврач жінка була. А вона питає мене, а ти вмієш терпіти? Кажу, попробую. Звісно, вмію. Бо хотіли ногу відрізати. Вона взялась мені ту ногу
дезінфікувати. Це значить, шомпор з револьвера намотала бинта, всунула в йод і каже, ну, терпи, козак. І я терпів. І вона так два рази врала і зрали. Сьогодні Михайлу Юхновському про війну нагадує червоноармійська книжка про проходження служби, довідка з госпіталю про поранення та 19 медалей, три з них – бойові з фронту. За відвагу, за взяття Берліну та за перемогу над Німеччиною. Раптом ми почули страшну пальбу. Тоді була перемога. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Як виглядатиме старий парк у Тернополі після реконструкції, розповів сьогодні тернополянам архітектор Ярослав Брінь. Офіційна презентація проєкту була вчора. На його розробку міська рада виділила 160 тисяч гривень. Обговорення щодо проєкту проводили з 13 лютого. По 13 березня на сайті міськради, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бацюра. Голова громадської організації ветеранів війни Тернополя Омелян Кусень ознайомився з проєктом реконструкції парку. За його словами, вічний вогонь треба зберегти. Наскільки я розумію і мапір, хтось в карті розбирається, але в воєнній карті, то реконструкція тут виходить непогана. Тернополянка Ольга Лопот разом з сином Олександром та донькою Веронікою відпочивають у старому парку. Подобається те, що буде майданчик, бо так для дітей то тут немає, що робити в цьому парку. Ми сюди дуже рідко ходимо, коли вже не маємо сили йти в Шевченка. Архітектор Ярослав Брінь розповів, проєкт розробляла робоча група з 6 архітекторів громадської ініціативи «Urban T» впродовж 3 місяців. Реконструюватимуть парк в 3 етапи. За його словами, в межах першого етапу встановлять дитячий майданчик для дітей з інвалідністю, розширять та озеленять зону біля матері Берегині. Перша черга реконструкції, яку ми передбачаємо, це невелике втручання без зміни самої конфігурації і концепції парку. Сходи ми реконструюємо, робимо, замінюємо камінь, найбільш безпечний, також додаткова розмітка для маломобільних груп населення, це люди з поганим зором. Також по самій території першої черги ми робимо її безбар'єрною. Тобто невеличкі сходинки, які ми можемо бачити, ми їх забираємо, робимо пологий пандус. За словами заступника міського голови Тернополя Леоніда Бицюри, реконструювати парк почнуть цього року. Зараз документи якраз на по сусідству на Лисенка в Держгеокадастрі. І ми готуємо на сесію проєкт землеустрою для закріплення земельної ділянки за стрімпом. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини. За словами Леоніда Бацюри, обговорення щодо реконструкції старого парку тривають вже 5 років. Парк заснований у 1861 році, його площа складає 7 гектарів. Старий парк є заповідним об'єктом, розташований у Тернополі, в межах вулиць генерала Шухевича, Євгена Петрушевича, Клінічної, біля центрального міського стадіону. Входить до складу природного заповідного фонду України. Громадська ініціатива «Urban T», яка розробляє архітектурні проекти, почала діяти з січня 2015-го, повідомив Ярослав Брінь. 55 тернополян сьогодні безкоштовно перевірили зір на благодійній акції. Скринінг-тест зору проводила лікар-офтальмолог Оксана Хомишин. За потреби підбирали окуляри. Також безкоштовно. Як це відбувалося у сюжеті Марти Журавель. Перевірити зір прийшла тернополянка Наталія Гураль. Мене останнім часом очі дуже так печуть. Окуляри прописали, запропонувала окуляри, і зараз тут мені запропонували взяти окуляри і подальшому на вулицю замовити свої окуляри. Прийшла підібрати окуляри тернополянка Тетяна Цибульська. Мене турбує зір, коли я працюю, я люблю вишивати. Ну, інколи в комп'ютері сижу, і мене турбує зір, я близько не бачу, що я вже старша людина. І я прийшла за консультацією підібрати собі окуляри. Дуже гарно, дуже приємно, лікарка.
Спершу пацієнту перевіряють гостроту зору, далі визначають оптичну будову ока і за потреби підбирають окуляри, каже лікар-офтальмолог Оксана Хомишин, яка проводить огляд. Акція передбачає таке скринінгове обстеження. Ми не проводили жодного такого повного, обширного огляду. Це вже царина офтальмологів, які працюють на своєму робочому місці, мають ряд необхідних приладів і можуть проводити більш глибокі обстеження. Ми ж перевіряли зір, це дозволяє визначити, хороший він чи поганий, і відповідно зрозуміти причини цьому в оптичній будові, яку ми сьогодні досліджуємо, чи в іншому якомусь. Там, де ми справились, ми виписали рецепт на окуляри. Там, де окуляри не допомагають, ми скерували пацієнта далі на огляд. Тут і дітки сьогодні в нас були, обстежувалися і дорослі, і старші люди старшого віку. У Тернополі така акція відбулась вперше. Її організовують представники християнської організації «Хліб життя» і місії «Христос є відповідь», розповів співорганізатор Тарас Сень. Коли почалась війна на сході України, я переїхав на Західну Україну і привіз сюди акцію. Ми шукаємо фінанси, допомагаємо закупити обладнання. Ось на Тернопільщину придбали обладнання, щоб тут вже було своє. Шукаємо можливості. Це пожертви віруючих людей. Схожі акції планують проводити періодично, розповів співорганізатор Андрій Васенда. Ми плануємо далі його проводити. Буде координати, номер телефону, людина, яка відповідає за це, і можна записатися. Ми запишемо їх на список, а тоді, коли ми будемо проводити, ми їм передзвонимо і скажемо, що на такого-то числа, в такий-то день, на таку-то годину вони можуть прийти. Марта Журовель, Оксана Галіяш, новини. На околиці села Черних Ізбаразького району відбувається чемпіонат області зі спортивного туризму за програмою 23-х спортивних ігор школярів Тернопільщини. Участь у ньому беруть учні і студенти віком від 11 до 17 років зі всієї області, повідомив головний суддя змагань Роман Романишин. За перемогу у чемпіонаті змагаються 11 команд, в кожній по 11 учасників. Далі розповість Роман Романишин. Арени змагань розташовані на теренах лісових масивів, які межують селами Черниховецької територіальної громади. Дистанція довга, яка має протяжність близько 8 кілометрів, називається вона крос-похід, метою якої є подолання певної частини перешкод, таких як подолання ярів, схилів крутих, форсування річок, і вміти добре орієнтуватися за допомогою карти і компаса, не використовуючи електронних засобів навігаційного орієнтування. І інших два види в тому ж напрямку цього чемпіонату – це двоє видів коротких дистанцій з пішохідного туризму, це подолання смуги перешкод, в якому приймають участь команди в складі 6 осіб, і такої ж самої протяжності приблизно дистанція, де виступають команди тільки в складі 2 осіб. Паралельно із цими змаганнями відбувається чемпіонат області з велосипедного туризму. Участь у ньому беруть 7 команд, це близько 80 людей, повідомив Роман Романишин. Змагання завершаться у суботу 11 травня. Дистанція називається вона комплексна, яка включає в себе три види – фігурне водіння велосипеда, тріал і велокрос. Ці дистанції по протяжності є незначні, але вимагають великої спритності, техніки подолання перешкод, вмілості. І разом з тим ці всі дистанції долаються з певним вантажем. Завтра відбудеться довга дистанція. Вона протяжністю є 28 кілометрів, метою якого є подолання різноманітних перешкод і заболочених, і вміння орієнтуватися, і вміння ремонту велосипеда зробити, і складання вмілостей із правил дорожнього руху. За словами Романа Романишина, змагання присвячені Дню пам'яті та примирення. 48-річного тернополянина на смерть збив автомобіль «Сітруен» на іноземній реєстрації. ДТП трапилось близько опівночі на проспекті Злуки, 4 у Тернополі поблизу Універсаму, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту Анатолій Крук. Бригада медиків зафіксувала смерть до прибуття швидкої, повідомила перший лікар зміни Ольга Гах. Завтра по області Тернополю хмарно, впродовж дня дощі з грозами. Вітер південно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9 градусів тепла, в день від 17 до 19 тепла. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на нашому сайті. На все добре!